даний громадянин, нас є достатньо підстав вважати, що він чинив порушення правил дорожнього руху, так само, зупинки стоянки, пояснення свідків свідчить про те, що саме даний громадянин чинив. Ви свідки повинні вписати. Свідки будуть, звичайно, вписані, на пояснення свідків вже відібрані. Ну що, зараз я попрошу з того пана. Хоч він подивився на ті свідки, які були відібрані. Звичайно, особу правопорушника, кримінальну справу проти себе. В чому питання? Особу правопорушника буде ознайомлено з матеріалами адміністративного розслідування. Він не є правопорушник. Хіба ми заперечили це, хоч в плані? Він не є правопорушник. Я вибачаюся, але зараз проводиться адміністративне розслідування. В ході адміністративного розслідування всі факти будуть встановлені. Ще раз я би хотів наголосити. Ви от як приїхали, бачите автомобіль. Правильно? Скоріше всього, ви свідків не опитували. А чому ви так думаєте? Це ваші догадки? Так, це моя суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна думка. А об'єктивну істину в даній справі встановити адміністративне розслідування, правильно? Можливо, але ви не маєте права постанову зараз складати. Згідні зі мною, що постанову, на штраф ви не маєте права. На місці вчинення правопорушення можна розглянути справу. Якщо водій згідний з правопорушенням, будемо йти як в європейських країнах, якщо водій згідний, давайте вернемося до статті. Ми тоді складаємо зразу постанову. Давайте сюди, можна в старшу. Чуть вище. Блін, як мені стати, щоб посвітити хоча б? Ви не знімаєте моє посвідчення? Це ваше посвідчення? Чи вам його дали поносити? Це моє посвідчення. Це державне посвідчення. Це моє посвідчення. І пістолет ваш. Власне. І форма ваша. Шановний. Будьте добрі, покажіть. Я не заважаю, я допомагаю. Якщо не допомагаєте, то не заважайте. Боже, режим Бога включений, режим мозків виключений. Добре. Я ж попросив, не знімайте, будь ласка, моє посвідчення. Знімають дівочок на дорогу. Не ведіть відеофіксацію мого посвідчення. Ви бачите, що ведеться відеофіксація? Він взагалі спиною к нему стоїть. Можна підняти? Фонарик включений. Ну, в кінці, давай так. Знав, що, але не знав, що настільки. Луцьков, от так, можна, він не знімає вас, будь ласка. Все. Луцьков Олег Юрійович. Та просто воно підроблене, та й того ховають. Боже, який бред. Боря. В них свої посвідчення, свої пістолети. Що вам ще своє? Жезл, машина? Так. Що пишемо? Просимо перенести розглядання справ? Так. Клопотання. Я пишу. Не зря ще Ленін сказав. Не зможе кухарка править страной. Хай. Боже, який бред. Меня шалую. Кажу, следующий раз, то другий раз жалію за гаїшниками. Ти були розумні. Сейчас попросишь инспектора, если он отклоняет данное клопотание. Подожди, для получения юридической помощи и предоставления... Все. Ты написал помощь. Ознакомление с документами и предоставление юридической помощи. И вызова свидетелей. Это ознакомление с материалами дела. Помощь. Точка. Точка. Число, число подпись. 01.02.2016. Все. И если инспектор отклоняет, то пусть аргументирует. Ознайомьтесь, пожалуйста. Холодно. И у вас тоже. Ну, без шапки, я без шапки. У меня тоже не трусится. Не, когда я такой поднимаю, у меня тоже не трусится. Так. Я не разбираю ваш почерк. Почитайте. Инспектор, клопотание. Прошу. Я не разбираю ваш почерк. Капралу, Луценкову. Я умею что-то. Капралу, Луцкову, Олегу Юрьевичу. Вот. А, проживающий город Хмельницкий. Дальше. Клопотание. Я сам, город Хмельницкий. Ну там написано. Прошу перенести рассмотрение дела в административном нарушении относительно меня по статье 122 часть 1 в связи с необходимостью ознакомиться с доказательствами по делу, а также воспользоваться юридической помощью, которая мне гарантирована Конституцией Украины и КУАП. 01.02.2016. Подпись моя. Инспектор. Я вам даю клопотання. Ми не вдаємося в розсуждення. Ви його приймаєте? Але долучаєте до матеріалу? Долучаєте. Будьте добрі, тепер обоснуйте. Аргументуйте. Аргументуйте нам. Це ви обов'язані зробити. Я не бачу цьому доцільності. Воно долучиться до матеріалу справи, але розгляд вашої справи відбудеться. Інспектор, ви повинні об'яснити. Все, Саш, далі об'яснення свідка. Пояснення свідка. Якщо можна, пояснення свідка заповняйте самі. Заповняйте самі, вам будуть диктувати. Що? Пояснення свідка заповняйте самі, вам людина буде диктувати. А я запишу, що написано з моїх слов. З моїх слов написано вірно. Людина бере пише. Ви пожалуйста, не розбираєте почерка, ви тільки що це сказали. То, будь ласка, заповніть. Будьте добрі, напишіть. Ви не можете допомогти? Будьте добрі, напишіть. Пояснення пишеться собственноручно.
Ми не маємо права писати за вас пояснення. Якщо людина не змогла прочитати клопотання, вона не зможе прочитати пояснення. Відповідно, вона не зможе зрозуміти його. Ми не маємо права писати за особу пояснення. Пояснення пишеться собственною рукою. Так, напиши. А у вас немає власної думки? Чому ви колеги запитуєте? А чому вас зібралось тут? Вас навіть колективної думки немає. Я говорю вам. Саш, говорю, ви Саш. Саш, шторки, опустіть или подніміть. Саш, не бійтеся, вас ніхто не буде зачіпати. У вас три екіпажі, під которым платят здесь деньги. Ви пояснення надаєте? Так, так. Четвертий уїм. Саш, давай, давай писати. Не будемо ми їх трогати, не будемо. Будемо їх трогати далі. Раз, два, три, четыре, пять. Так нет, один экипаж вполне достаточно. Может, где-то авария. Они боятся. Мам, пиши. Это не ГАИ, пиши. Это новая полиция, которая боится за себя, боится свое оружие, понимаешь? Чтобы не забрали. Это моя думка. Потому что инспектора ГАИ работал только один экипаж. Сейчас разведу справы, чем мы предвачены. Нічого. Ну, поясню, виходячи з рейтом патрульної служби. Інспектор, будьте добрі. Розглядається на місці. Другий. Скоєння правопорушення. Ви присутності правопорушення. Дайте, пожалуйста, другий бланк. Присутності правопорушення. Вас будьте нема бланків? Це кожен бланк порти. Вас... Інспектор, ви повинні були зверху написати. Ви можете виправити. Нічого. Читаю ще раз. Я отримав пояснення від громадянина. Будьте добрі, дайте другий бланк. Обычный А4, да? Ну, у вас же ж є бланк, насколько я знаю. Будьте добрі, дайте бланк пояснення. А4, давай А4. А4 пішло на клопотання. Я надам ще один. Давайте. Ми ж просили А4. Ось тут бланк. Спектр є бланк. Зараз спектр принесе бланк. Якщо у вас немає пояснення, то у них немає. Тобто один бланк на всі ці двох. Да. Дайте листочок А4. Ви ж самі за бланк сказали. Подожди, не спішите. Ну, є бланк. Почему не написали? Зачем тебе тут бланк? Потом они прицепятся к тому, что бланк неправильно заполнен. Пиши на А4 в свободной форме. Пояснение просто пишу. Пояснение. Смотрите, у нас есть справа, которая рассматривается. На данный момент у нас есть конечный результат этой справы, постанова. Я не буду забирать вас, можно я возьму? Я не буду забирать. Подойдите мне. Можно я возьму свои ручки? Смотри, ознакомься, я же подсвечу. Я же подсвечу. Я не буду забирать. Я вам прочитаю. Да я читаю, вижу, что вы пишете. Ви прочитали статтю 268, так, яка дає можливість ознайомитись з матеріалами. Звичайно, я даю. Це всі матеріали? Я надаю даному вмінню ознайомитись з матеріалами. Це всі матеріали? Всі матеріали. Тільки постанова. Других матеріалів у нас нету. По справі. У нас є справа, яку ми розглядаємо. Так, у нас є справа. Тобто на даній постанові це є фінальний результат нашої справи. Да, тобто фінал. Можна ознайомитися на основі чого-то постанови у нас? Матеріалами. Всі. Є якісь докази у вас? Всі матеріали по справі. Є що у вас? Якщо ви будете скажете дану постанову, вам будуть надані докази від відповідного порядку. Тобто, согласно, ви під час розгляду. В даний момент у нас немає технічної можливості надати вам всі докази. Вам зрозуміло? Ні. Тобто на даний момент ви мені відказуєте. Згідно статті 258 виноситься постанова за порушення права дорожнього руху. Інспектор. На даний момент ви мені відказуєте, ознайомтеся з матеріалами справи. Ви мені даєте тільки постанову. Я вам пояснюю, у нас немає технічної. Інспектор, ви мені не можете пояснити. У нас є закони. Хорошо. Будьте добрі, я даю клопотання для того, щоб перенести розглядання це діло, щоб ваші технічні можливості вийшли вместе з вашими можливостями. Ми зустрілися по лицю. Розмахуйте руками в мене перед лицем, добре? Лицо ваше далеко, моє ближче. Я перед своїм лицем розмахую. Будьте добрі. Тоді ми перенесемо справу, щоб ви, согласно нашого этой книжки, которая называется «Кодекс Украины». Инспектор, у меня есть мое законное... Инспектор, у меня есть законное право ознакомиться с материалами справы. Вы отказываете мне это сделать. Саш, со всеми материалами справы. Субъективная думка всех инспекторов, инспекторов, которые видели, что вы сами сидели... Субъективно. Дуже добре вы сказали. Это все материалы справы? Да. Есть еще пояснение двух свидетелей. Мы можем ознайомиться с ними? Саша, можешь ознайомиться? Ну, если вы будете ждать, сейчас они будут их писать. И это будут все. Что писать вы будете? Это будут все материалы. Пояснено, что они видели. Вам? Они есть. Даются
Инспектор, если вы не понимаете, вы не даете постанову. Это финал розгляда. Постанова выносится как финал розгляда справы. Рассмотрение справы проходит. Это рассматриваются все доказы. Хлопотание предъявляется. Все. Надо... У меня голос такой, инспектор. Голос. Оденьте беруши или активные наушники. Они вам уберут немножко. Я не кричу, я говорю нормально. Секунду. Чи можемо ми перенести розгляд справи до тої пори, доки будуть? Всі матеріали, з якими ми зможемо ознайомитись. Тобто відеокамери, як ви після того... Особа, яка розглядає справу, може, має право відхилити ваше клопотання. І заодно, знехтувавши правами даного громадянина, на ознайомлення з матеріалами справи. Інспектор, будьте добрі, ознайомте мене з матеріалами справи. Це всі матеріали? Це не є матеріал справи, це постанова, це фінальний акт справи. Це всі матеріали? Ви можете ознайомитись зі статтями, які написані? Відповідними статтями. Інспектор, нам з матеріалами треба. Матеріали. Ви будете мене ознайомити з матеріалами справи? Якщо ви не згодні з чимось рішенням, ви можете... Будьте добрі, помовчіть. Даний момент вам шановний, закройте рот. Я прошу вас, Анатолійович, майте повагу до себе. Будьте добрі, будьте добрі, майте до мене повагу, до громадянина України і виконайте, пожалуйста, ті права, які мені дані Конституцією України і законами України. Ознайомте, пожалуйста, мене з матеріалами справи. Були порушені. Вам були зачитані. Будьте добрі. Статті. Тобто, ви мені зачитали мої права, а тепер ви говорите, що мої требования, щоб ви їх виконали, це є не нарушення. Ви маєте 10 днів. Потім яких? Будьте добрі, ознайомте мене. Оскаржити дану постанову в судовому порядку. Все, я запитую вас. Будьте добрі, согласно статті. Ви ознайомились з моїми правами. Тепер на основі моїх прав. Саш, Саш, тепер ми прийшли к тому виводу, що здесь підписувати ще нечего. Да. Значит, ты отказываешься от подписи именно потому, что это незаконченное рассмотрение дела. Ну, а мы не видели. То есть на нашу просьбу предъявить какие-то материалы справа, вы мне сказали, что они есть на камере, я посмотрю их в суде. Нет. На мое хлопотание. Двух свитков, да. Да. То есть без двух свитков. То же самое, вы отказываетесь предоставить сейчас, которые неизвестно, где что написали. Вы сказали, что у вас есть поездка двух свитков. Дайте эти поездки. Будьте добры, поездки. Дайте покажите. Мне, пожалуйста, говорите. Дайте, пожалуйста. Полиции по приезду на базу, на пересминку, они напишут рапорта за день, и долучатся. А то они есть свитком? Они есть зацикавленными особами. Вы есть, кто есть свитка? Вы есть свиток тоже? Я это бачу. Вы свиток? Скажите, пожалуйста, чего на камеру снято? Да. Скажите, пожалуйста, у меня голос такой. Инспектор, у меня голос такой. Но и движение такое. Дальше, если вам заважает. Отойдите на шаг назад. Так. У меня если вопрос такой. Заважает. Скажите, пожалуйста, я могу давать хлопотание? Я хочу, чтобы вы выкликали этих свитков вы и подтвердили. Можете давать хлопотание, но я маю право отклонить ваше хлопотание. Скажите, пожалуйста, чему? Как? Из недоцельными хлопотаниями. То есть на данный момент здесь вы заявили, что вы являетесь свитком. Как якобы правопорушение, которое я совершил. Скажите, пожалуйста. Как вы, как особа, которая является свитком, что записано на камеру здесь и на видеорегистратор, можете выносить постанову? Зацікавлена особа раз, да, и вы не можете в процессе рассмотрения справы быть в двух ролях и свидетелем, и выносить постанову. Это есть нарушение законов наших. Как вам это? Будьте добры. Він сказав, що він сказав. Він является свитком. Він сказав, що він свідок. Помолчите. Передивимося на камеру. Он сказал, что... Право ознайомити статтями 364. Я запитую, у нас немає... 367. Зачем вы обманываете? Есть три камеры, которые сняли. Я говорю таким тоном. Он нормальный. Слухайте меня. Вы послушайте меня дальше. Вы не маете ни такого. Нет. До вас вам нет. До людей. Вам не имеем. До людей, потому что так. Вы обманщик и нарушитель закона Конституции Украины. Это ваша субъективная думка. Нет. Это вы показываете своими действиями. Будьте добры, ознакомьте меня с материалами справы. Я еще раз прошу, уже четвертый раз. Вы можете ознакомиться с материалами справы? Ознакомить можете? Это мои законные права. Я вас не перебиваю. Это мои законные права.